Сьогодні це так само відбувалося у парламенті України. І весь світ відзначає Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Так, безумовно, що наш телеканал NewsOne, він долучився до акції підтримки цих людей сонця. У нас були цілі ролики, до нас приходили ці дітки сонця. І, власне, оця чашечка, оце розмальована цими дітками, так, дітками сонця. І вже в першому раунді великого ефіру їх було три чашки, а дві ми вже, так би мовити, продали. Продали, власне, і ці кошти, вони будуть перераховані до благодійного фонду організації «Даун-синдром». Залишилася одна. Ну, лучше, я можу собі дозволити влаштувати невеличкий аукціон. Скільки хто з вас придбає цю чашечку? Потім в НАБУ треба задекларувати. Я думаю, що згідно ваших декларацій ви собі можете електронних дозволити трошки, і так мовити, поборотися за цю, справді, за цю нагороду і за цей приз. Я входжу до наглядової ради спеціальної олімпіади. Це діти з синдромом Дауна, які представляють не гірше, ніж і наші здорові спортсмени Україну на Олімпійських іграх, як паралімпійці, а це інший напрямок. Це діти з синдромом Дауна. І вони досить успішно виступають на цих змаганнях. Це дійсно світлі люди і досить вдало реалізовується тоді, коли всі ми дійсно їх підтримуємо. Так що, а скільки, які були, хто у вас був? Давайте стартувати. Ні, тихо, стартувати. Свої різні шкарпетки, ну, Андрію, у парламенті могли б, ну як, ну я не знаю, покажіть, наїдьте на різні шкарпетки. Тут деякі колеги демонувалися. У нас і навіть Олег Ляшко прийшов в різних шкарпетках, щоб підтримати сонячних людей. У нас сьогодні ведучі нашого телеканалу були у різних шкарпетках і вели ефіри від цього. А зробивши інформаційне мовлення ще більш справді цікаво. За скільки колеги викупили? 1000 гривень, давайте стартова ціна, тому що вони викупили за 1000 гривень. Давайте, дві. Ну, три. П'ять. Забирай. За 5000 гривень продано Андрію Лозовому, кошти будуть передані до благодійної організації «Даун-синдром». Набирайте. Дякую. Я буду красиво, вам... до речі, справді. Звичайно, гарно. Це дуже класно на каву, якраз така чашка, вона ж температури не боїться ніякої, це впечена глина. Ну, я буду дякувати нашим гостям, народним депутатам. Андрій Лозовит, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пан Андрію, дякую вам. Де зібрати вам ще 34 підписи, так? Зберуть. Дякую. І Валерій Карпунцов, фракція Блоку Петра Порошенка. Пане Валерію, дякую вам.